СТРВ-103 в минулому – основний бойовий танк Швеції. В сучасних реаліях – експонат інженерного мистецтва. В цьому відео я розкажу, які цікаві ідеї були втілені в цьому танку, а також, що представляє себе СТРВ-103 в наш з вами час. Для початку трішечки історії. Маючи на озброєнні танки Центуріон, шведи не були цілком задоволені їхніми бойовими можливостями. Тому вони вирішили розробити власний танк, який би склав гідну конкуренцію танкам тих часів, враховував специфіку місцевості та вимог шведської армії. Однією з цілей було якраз таки зменшення розмірів бойової машини. І шведи не придумали нічого ліпше, як просто прибрати башту. Також вони хотіли зменшити кількість екіпажу, оскільки чим більше екіпаж, тим більше потрібен танк. Прибравши заряджаючого, його роль на себе взяв автомат заряджання. Але оскільки автомати заряджання тих часів не були дуже надійними, щоб забезпечити надійність механізму, гармату потрібно було зафіксувати. А наведення гармати реалізувати шляхом повороту та нахилу всього корпусу. Саме так і з'явився СТРВ-103. В якості головного озброєння шведи вибрали 105-мм гармату L7, яку вони допрацювали, збільшивши її довжину, і назвали L74. Дуже потужна на свій час гармата, яка могла впевнено знищувати майже будь-який танк. А враховуючи те, що вона обладнана автоматом заряджання, весь цикл перезарядки займав приблизно від 3 до 4 секунд. До того ж, ця бричка мала 3 кулемети, 2 в корпусі і 1 зенітний. Усі 3 кулемети були FN-Mach і мали калібр 7,62. Цікавим було й бронювання на цьому танку, оскільки замість того, щоб збільшувати товщину броні, шведи вирішили збільшити кут її нахилу. Розміщена під гострим кутом верхня лобова плита, маючи товщину всього-навсього 40 мм, забезпечувала захист від більшості на той час відомих снарядів. Нижня лобова плита також розміщувалася під гострим кутом і мала товщину 50 мм, що теж забезпечувало надійний на той час захист від більшості снарядів. А бульдозерний відвал, який встановлювався на нижню лобову деталь, додатково збільшував захист танку. Борта і корма досить вразливі, тим паче, що в бортах розташовуються баки для пального. Товщина криші танку досить маленька, що негативно впливає на його захист від атак з повітря. Оскільки шведи намагалися використовувати абсолютно увесь простір, що є всередині танку, один з баків для пального розташовується в самій передній частині корпусу. До динаміки танку шведи теж підійшли нестандартно. СТРВ-103 був першим в світі серійним танком, на якому, окрім звичайного дизельного, був встановлений ще й газотурбінний двигун. У кожного двигуна своя трансмісія, але вони можуть працювати як разом, так і окремо. Максимальна швидкість, до якої здатно розігнатися СТРВ-103, становить 50 км на годину. До речі, швидкість назад у цього танку майже така, як і вперед. Все це завдяки унікальній системі керування танком, завдяки якій всі три члени екіпажу можуть здійснювати його водіння. А механік, водій та командир можуть однаково добре вести вогонь з гармати. Ну саме тому, що механік-водій і є навідником в цьому танку. Швидкий задній хід забезпечує радист, який сидить позаду механіка-водія. До речі, саме завдяки такій системі можна самотужки керувати цілим танком. До того ж, після певної підготовки танк може досить таки непогано плавати в спокійних водах. Це було необхідно, оскільки в Швеції дуже багато озер. Кажучи про обладнання, то танк мав лазерний далекомір, а також досить непогану систему керування вогнем. Окрім 8 мортирок для димових шашок, на танку також був встановлений міномет для запуску освітлювальних боєприпасів. Як ви бачите, танк для свого часу був дуже вдалим. А оскільки призначався він для захисту, а не для штурму, він майже повністю задовольняв потреби армії. Але чому майже? Основним мінусом СТРВ-103 є те, що в разі збиття гусениці він майже повністю втрачає бойову здатність, оскільки ведення прицільного вогню цілком та повністю зав'язано на ходовій частині. Також через подвійну силову установку танк не володів якоюсь видатною надійністю, але через це ставав значно складнішим в обслуговуванні. Додайте до цього високу конструкційну складність та специфічність машини для екіпажів. В сучасних реаліях СТРВ-103 є застарілою машиною. І тут проблема навіть не стільки в гарматі, скільки в захисті цієї брички. Її броня не витримає навіть застарілі боєприпаси для гармати 2,46, яка в свою чергу є основним озброєнням совкових ОБТ. А потужності 105-мм гармати вже недостатньо для того, щоб впевнено вражати совкові основні бойові танки. Єдиний плюс, який залишився в цієї машини, це її невеликі розміри та досить велика скорострільність. Ну і на відміну від радянських танків, в неї є адекватний задній хід. Тому єдине застосування цієї машини на сучасному полі бою, на мою думку, є засадна тактика. Тим паче, що вертикальний кут нахилу цієї машини може сягати до мінус 10 градусів, що в свою чергу дає змогу використовувати рельєф місцевості для постановки засад. Якщо вірити інформації, яку знайшов я, то вартість однієї машини складає близько 400 тисяч
тисяч доларів. Правда, особисто я сумніваюся, що вартість настільки низька. Якщо у вас є інформація, напишіть її в коментарі. У підсумку можна сказати, що СТРВ-103 стала проявом сміливості та геніальності інженерів. І хоча в сучасних реаліях її актуальність є сумнівною, ця машина своїм існуванням доказує, що розумний підхід важливий в будь-якій справі. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за танчики на розбір. Та підписуйся на Ютуб, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Discord-сервері ти зможеш отримати військове звання.